Сила розуму і добра заради людства. Під таким гаслом у Івано-Франківську відкрився 5-й всеукраїнський фестиваль освітніх інновацій. Захід зібрав учнів та студентів усіх навчальних закладів громади. Кожен із них продемонстрував свою силу у мистецтві, науці та власній майстерності у стім освіті. Ми сьогодні силами освіти демонструємо всьому світові, що ми творимо заради розвитку країни, заради перемоги, заради миру в усьому світі, як і це було проголошено в День ООН ще в 1945 році. Сьогодні презентовані всі аспекти STEM освіти: і біохімія, і біотехнології, і математика, і інженерія, і мистецтво. Загалом на фестивалі у Івано-Франківську представлено майже півсотні локацій. Усі вони різняться між собою, однак кожен стенд – це результат тяжкої праці юних науковців, біохіміків, інженерів, дизайнерів, різьбярів по дереву та інших. 11-річний Віталій Мельничук, учень ліцею номер 10, сьогодні представляє власну розробку – електронний замок. Ідею шестикласник взяв із інтернету і за 6 днів сам склав свій винахід. Це електронний замок, він зроблений на базі Arduino Nano. В ньому використовується реле і електронний магніт. Також в ньому є матрична клавіатура, через яку можна вводити пароль. Якщо він правильний, то у нас відкриються дверки. Принцип роботи роборуки, яка може автоматично підіймати вантажі, демонструють студенти коледжу електронних приладів. Тут стоїть 4 сервопривода, один, який керує просто вліво-вправо, ось я зараз відключу, щоб легше був, і два, щоб можна було підняти вантаж і так далі, та один, який його ловить. Цим можна піднімати якісь неважкі поки що, але якщо збільшити все в масштабах, поставити там потужні серви, можна буде і піднімати вантажі більшого там розміру. Різьба по дереву, вироби зі шкіри та кована продукція. Учасники фестивалю демонструють не лише наукові новинки, але й те, що зроблено руками та серцем. Усього представлено майже півсотні стендів із роботами учнів та студентів. Міський голова Руслан Марцінків наголошує, позашкільна освіта стрімко розвивається та розширюється у громаді. Діти мають розвиватися, тим паче, що дуже багато розробок цікавих і для військових. Тому діти мають навчитися, Центр освітніх інновацій у Франківську працює, він запрошує всіх брати участь в гуртковій роботі і творити інновації. Франківськ особливий тим, що дуже велика кількість позашкільних закладів, діти мають можливість займатися гуртковою роботою. Тому тішимося, цей фестиваль вже в черговий раз відбувається, цього разу найчисельніше відбувається, бачите, велика кількість учасників з цілої України, а також учасники за кордону, які в режимі онлайн сьогодні з нами приєдналися. Тому вітаємо і дякуємо нашим освітянам, які роблять велику роботу. До слова, минулого року учасники-переможці фестивалю освітніх інновацій розробили дрон-міношукач. Тоді Руслан Марцінків презентував юним винахідникам 35 тисяч гривень, щоб перший екземпляр міношукача успішно запрацював. Зараз винахід школярів активно допомагає військовим розміновувати небезпечні території України.